Хочеш швидкий дрон, який реально вдавлює в крісло, або просто хочеш здивувати всіх навколо швидкістю? Я покажу, як його зібрати. І почнемо ми з рами. Рама – це основа, вона має бути легкою, жорсткою, щоб не втрачати тягу і чітко тримати навантаження. Далі вінтомоторна група – це серце дрона. Мотори і пропелери визначають твою швидкість, високий КВ і правильні пропи, максимальний розгон. Акумулятор. Якщо він слабкий, дрон просто задихається, тому тільки високий розряд і мінімальні просадки. Налаштування під регулятора обертів, без цього навіть топове залізо не полетить як треба. І фінал. Аеродинаміка. Менш зайвого равно більш швидкості. Чистий потік повітря вирішує. І так почнемо з друку рами.